Миші на голову, а ще грибок, холод та зарплата у 1900 гривень. У таких умовах працюють листоноші одного із відділень Укрпошти на Львівщині. Про все розкаже Христина Гашенко. Облуплена штукатурка, вирвана розетка та грибок на стінах – це інтер'єр невеличкого відділення Укрпошти селища Запитів на Львівщині. В кімнаті на кілька квадратних метрів посилки, документи та товар на продаж. Сидимо, чим бац, на голову. Ми думаємо, що таке, поверталися з дівчатами, задня тут ми ще попадали нам на голову. Зимою тут взагалі сиро, холодно, тому що там чуть-чуть нас підігріє. А ще, рахуйте, ми тут намерзнемося раз, а село йдеш холодно другий раз. А ще родзинка інтер'єру – двері з чималою дірою. Кілька місяців тому відділення намагалися пограбувати. Відтоді двері так і не полагодили. Таких приміщень в області більше немає, каже водій вантажівки, який розвозить пошту. Нема всіх однакових. Різному, по-різному є краще, є гірше. Гірше, ніж цього, нема. Працювати в таких умовах та ще й за 1900 гривень, а це півставки, люди відмовляються, розповідає керівник відділення, котра ще й розносить листи. Ще я звільнюся, відділення закриється повністю. Тому що наразі нема таких людей, які би хотіли, от і мають можливість йти сюди. Місцеві селищні раді кажуть, могли б допомогти відремонтувати приміщення, втім лише за однієї умови. Якщо потрібна буде якась допомога з бюджету, то це треба розглядати, чи ми це зможемо зробити. А якщо треба так, робочою силою, чи йти звертатися десь до підприємців, ми можемо і такі питання розглядати. Але нам потрібно, щоб була їхня ініціатива, щоб вони почали робити, а ми їм допомагаємо. Відремонтувати уже найближчими днями обіцяє керівник Укрпошти Львівщини Микола Ростов. Із 693 відділень на Львівщині на цей рік запланували оновити 52. Каже, гроші є, а ось чи підвищить зарплату працівникам, інформації немає. Звітують, цього року її вже піднімали двічі – по 6%. А от скільки отримує керівник Укрпошти Львівщини Микола Ростов, говорити не хоче. Яка зарплата у вас? Ну, в мене я декларацію даю, будь ласка, можете подивитися. Ну, зарплата, яку як мене оцінюють, скільки мені платять. Відповідно до декларації Ростова, його роботу у 2017 році на посаді директора Укрпошти у Львівській області оцінили в 952 617 гривень. Тобто у місяць керівник обласного державного підприємства отримав майже 80 тисяч гривень. Щоб високі зарплати були не лише у керівників, а й в листонош, треба реформувати підприємство, вважає фінансовий аналітик Олексій Кущ. Єдиний путь, та, на мою взгляд, це об'єднання якраз почти Ощадбанка в єдиний український государственний почтовий банк. В таком случае этот объект он был бы интересен для инвесторов. Пока это только концепция, которая как бы есть у экспертов, но они не реализовываются в государственных каких-то программах. То есть на уровне государства пока нет желания раскручивать и капитализировать Укрпочту. Робкие попытки Укрпочты получить банковскую лицензию, они были заблокированы со стороны Национального банка. Допоки аналітики говорять про реформи, керівник Укрпошти Львівщини звітує про успішність та прибутковість підприємства. Втім, коли позитивні кроки відчують листоноші, невідомо. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, Юлія Жешко, подробиці телеканал Інтер Львів.